ти знаєш, я дізнався, сьогодні сестер Євхаристок свято. Яке свято? Заснування монастиря сьогодні, розумієш? Давай до них подзвонимо. У наших сестричок? Треба дзвонити. Зараз я подзвоню до них. Зараз чекай, будемо дзвонити, слухати. Ну, щось не відповідають. Може, моляться за ніч. О, слава Ісусу Христу! Дорогі сестрички євхаристки, сьогодні хочу вас привітати з вашим таким великим, чудовим і гарним днем. Та-та, днем вашого заснування. Бажаю вам розвитку, щоб ви всі були здоровенькі, щоб Господь вас оберігав, провадив. Так, дякую, бажаю вам всього-всього найкращого. Хай Богородиця вами опікується. Бажаю вам багато покликань, щоб вас монастир розвивався і розвивався. Дякую, начальник, дякую, ви завжди відкриті двері. Дякую, дякую за запрошення, дуже дякую. Дякую, сестрички. Так, слава Ісусу Христу. Дзвоні до Марусі, їй скажу. Слухай, Маруся, а ти знала, що сестри Євхаристки такий сьогодні день мають визначний? Ану до них подзвони, привітай їх. Та-та, в них заснування. Урочистість така, день народження їхнє, розумієш? Та, вам мені мала прийшла, ти сказала. Ну, та дзвони, доки ще беру трубку, бо може зараз підуся молили. Ну, та, гарно. То все, просили на чай, казали, що двері в них відкриті, аби приходили. Ну, добре, з Богом. Ох, який сьогодні день.